Кіфа Андрій Миколаєвич – спеціаліст фізичної реабілітації, реабілітолог. У 2003 році з відзнакою закінчив Національний університет фізичного виховання і спорту України за спеціальністю спеціаліст фізичної реабілітації. У 2004-му – магістратуру за спеціальністю фізична реабілітація при конкретних захворюваннях. У 2007 році завершив навчання в аспірантурі, написав тематичну кандидатську дисертацію. Працював у столичних лікарнях та клініках, також в Інституті ортопедії та травматології України. З 2008 року займається приватною практикою. Девіз – кожен день змінювати світ навколо себе на краще, тоді цей день не змарновано. Чим раніше ми почнемо відновлення, тим краще буде, тим швидше буде відновлення. Тому що якщо ми витримуємо певні сроки занадто довгі перед початком реабілітації, потім час реабілітації подовжується і прогноз може бути не дуже гарний. Відрізняється фізична реабілітація або фізична терапія від ЛФК тим, що в фізичній терапії є конкретна спрямованість на вирішення тієї чи іншої клінічної задачі, виходячи з того чи іншого клінічного випадку, патології і дисфункції. А в лікувальній фізичній культурі, як правило, це загальний термін. А як було, що декілька пацієнтів, у вас що болить? Плече, добре, от там 3-4 пацієнта, і робіть всі однакові вправи, набір комплекс вправ, які не враховують особливості тої чи іншої патології. Може бути тільки одне, якщо на даному етапі ми не можемо того робити клінічно. Але завжди є вихід, в тому, що фізичною терапією можна займатися, навіть якщо там є пошкоджена суглоб або кінцівка, і там не можна заробити ніяких рух. Ще у людини є сусідні суглоби, сусідні частини або там паралельна кінцівка, якою можна теж займатися, давати людині там якісь навантаження, вправи, фізично-терапевтичні ті чи інші втручання. Це є, як не буде банально то виглядати, фізична вправа. Якщо ми хочемо, щоб людина відновилася, вона більше рухалась, краще піднімала там, не знаю, плече, краще розгинала коліно, краще ходила, ми маємо це робити. Всі інші допоміжні, вони можуть нам надати умови для більш кращого і ефективнішого виконання того чи іншого фізичного навантаження. Є допоміжним, але він не є вирішуючим. Це не є активне втручання, це є пасивне. А воно може бути допоміжне як для того, щоб підготувати там організм або якусь його частину до того, щоб виконувати там вправи і використовувати методики фізичної терапії. За кордоном розуміння лікувальний масаж як такого немає, тому що є м'які техніки мануальної терапії, якісь міофасіальні релізи, техніки, але це не є масаж в класичному розумінні. Тобто масаж допоміжний, да, але він не вирішує питання і не лікує, і не є інструментом фізичної терапії. Я би звертався в ті установи, де є великий потік пацієнтів, є досвід того. Пошук в інтернеті, відгуки, ну і так зване циганське радіо ніхто не відміняв, якщо є відгук, що от класно. І спитати про фізичного терапевта, ну ви зможете зрозуміти, чи він тільки фізичний терапевт, якщо він використовує не тільки масаж і не тільки фізіопроцедури, а використовує якісь інші техніки, буде намагатися вас простестувати, сказати, а зроби так, а що, а як болить, збере гарний анамнез, тобто опис вашого захворювання.